Прийміть щирі вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні я хочу розповісти вам про другий прихід Ісуса Христа на цю землю. Що це таке друге пришестя Христа? Одна з основних доктрин християнської церкви. Коли Христос підносився на небо, то учні дивилися на все це. Можливо, до кінця вони навіть і не усвідомлювали, що відбувається. Але коли Христа не стало, Бог взяв його, то з'явилися ангели учням. І наступне сказали. Я прочитаю один уривок з книги «Дії святих апостолів», перший розділ, 10 та 11 вірші. «А коли вони, тобто учні, пильно дивились на небо, як він, тобто Христос, віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Ангели зрозуміло, чітко сказали: той Ісус, який від вас вознісся на небо, так само прийде, як і ви бачили його. Ісус Христос, коли стояв перед первосвящениками, які хотіли вбити його, і шукали звинувачення проти нього, одного разу він їм сказав про те, що він прийде на хмарах. Про це сказано в Євангелії від Матвія, 26 розділі 63 вірша. Ісус же мовчав, і первосвященик сказав йому: «Заприсягаю тебе живим Богом, щоб нам ти сказав, чи Христос ти Син Божий?» Священник поставив йому таке запитання. Христос промовляє до нього: «Ти сказав, а навіть повім вам, відтепер ви побачите людського сина, що сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходитиме». Ісус сказав, що ви побачите, як син людський, так він про себе говорив, буде сидіти праворуч сили Божої, тобто праворуч від Отця Небесного, і як він на хмарах буде приходити на цю землю. Перший раз Христос прийшов в світ для того, щоб спасти людей. Він народився немовлям, поклали його в яслях. Христос вчив людей, як жити, відкривав їм Бога. Христос був як людина. Він зцілював інших, на ньому була особлива Божа благодать і мудрість. Істину він поширював, зцілював людей, виганяв злих духів з людей. І врешті-решт він добровільно пішов на страждання, щоб взяти на себе гріхи всіх людей. Ісус помер замість нас. Він взяв на себе всі провини людські. Але третього дня він воскрес. Після свого воскресіння він ще 40 днів перебував на цій землі, з'являвся учням у тілі, він їв з ними, він спілкувався з ними, він навіть казав Фомі, невіруючому: «Вклади свої пальці в мої рани, переконайся, що це я, що я воскреший, я живий». І Христос піднявся в очах учнів в небеса. І в Біблії говориться про те, що він вдруге прийде, але вже не прийде Христос, щоб вмирати за людей, а прийде як цар царів, прийде як суддя. Коли саме прийде Христос? Це питання цікавило багатьох людей, його учнів у тому числі. І вони задали йому запитання: «А коли ти вдруге прийдеш? Який признак твого приходу?» Про це ви можете детально почитати в Євангелії від Матвія, 24 розділі. Христос не назвав дату свого повернення, але він дав ряд ознак. І Христос сказав: коли ви будете бачити, що все це відбувається, то знайте, що близький мій прихід. Які ж ознаки його приходу на цю землю? Ісус сказав, що збільшаться війни,
Ви почуєте про війни, тому що повстане народ на народ і царство на царство. Воювали люди завжди. Але ж дві світові війни відбулися тільки в ХХ столітті. І сьогодні, на превеликий жаль, по всьому світу відбуваються різні війни. Ісус сказав, що буде багато катаклізмів. Вулкани, різні стихії – все це відбуватиметься перед приходом Христа. Також метеоритні дощі. Христос сказав, що буде голод. Чимало людей сьогодні не доїдає, голодують і вмирають від голоду. Чимало хвороб буде. Хворіли люди завжди після гріхопадіння. Але ж багато нових хвороб з'явилися за останніх 50-100 років. Ісус сказав, що збільшаться гріхи. Сьогодні так багато гріха, і люди не просто грішать, але вони хочуть узаконити гріх. І навіть хочуть, щоб замовчали ті християни, які гріх називають гріхом. Ісус сказав, що збільшиться кількість лжехристів, лжевчителів, буде багато єретиків, які будуть спотворювати науку Господню. Ісус сказав, що люди будуть жахатися і не будуть бачити ніякої надії, і не будуть знати, що буде відбуватися з ними. Також Ісус Христос казав, що у той непростий час Євангеліє буде звучати по всій землі. Сьогодні, наприклад, з допомогою телебачення чи інтернету можна звіщати добру новину в різних країнах світу, в арабських закритих країнах. Чимало людей чують про Христа. І будь-де людина може через інтернет чути Євангеліє і зробити свій вибір – прийняти Христа або відкинути його. Якщо ми подивимося на всі ті ознаки, про які говорив Христос, і ми звернемо увагу на все те, що відбувається в нашому світі, то в нас не залишається сумніву у тому, що ми живемо перед другим приходом його. Якби навіть Христос прийшов чи мусив би прийти ще через 500 чи 1000 років, то все одно людина тимчасово живе на цій землі. І кожен з нас стане перед Богом і буде звітувати за все своє життя. Тому Біблія і говорить нам, щоб ми приготували себе до зустрічі з Богом. І щоб ми краще зрозуміли, що ми живемо перед другим приходом Ісуса Христа, я пропоную вам подивитися наступний відеоролик. Питання, коли ж буде кінець, хвилювало людей в усі часи. Перед розп'яттям і воскресінням Ісуса Христа у нього був діалог з учнями. Вони ставили те ж саме питання – коли ж буде кінець? І яка буде ознака приходу твого і кінця віку? У відповідь Христос говорить їм про події, які повинні відбутися. А коли ви побачите Єрусалим, військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Незабаром цим словам судилося здійснитися. У 70-му році нашої ери, після того, як Христос пішов на небо, сталося руйнування Єрусалиму. Сьогодні це історично задокументований факт, який наближає нас до розуміння питання про кінець світу. Ми стали свідками того, що записані в Біблії слова Ісуса – це чиста правда. Він сказав, тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають, хто ж усередині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертаються в нього, бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане. Облога Єрусалиму римськими військами закінчилася захопленням міста. Єрусалим був розграбований, храм спалений, майже все місто було вщент зруйноване, вціліли лише кілька будівель. Серед них західна стіна Єрусалимського храму, жителі міста були вбиті, а ті, хто вижили, продані в рабство. Облога Єрусалиму була описана єврейським істориком Йосипом Флавієм.
Ісус попереджав про це заздалегідь, ще до своєї смерті і воскресіння. Після Його відходу на небо все, що Він сказав, здійснилося. Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом. І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Історія єврейського народу затьмарилася скорботними подіями. Євреї втратили батьківщину і були відведені бранцями в усі народи. Слова Христа про те, що погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган, стали реальністю. І ніхто не міг вплинути на ці події протягом майже 2000 років. Євреї були розсіяні по всій землі. Але Ісус сказав, що прийде час і єврейський народ знову повернеться на свою землю. Це важлива ознака, за якою ми можемо орієнтуватися і визначати наближення кінця часу. Ознака, про яку говорив Ісус Христос, а також пророки, які були до Нього, і яка відбулася тільки зараз. Сталося те, що було неможливим протягом майже 2000 років. Це відновлення державності Ізраїлю, тобто єврейського народу. Ця подія відбулася у 1948 році. Було оголошено утворення Ізраїльської держави. І в той же день всі навколишні арабські країни оголосили їй війну. Приблизно 650 тисяч євреїв з мінімумом запасів зброї і військового спорядження без офіційно організованої армії опинилися віч-навіч з ворожим їм з усіх боків арабським світом силою 50 мільйонів людей, які хваляться добре навченими регулярними військами і достатком військового спорядження. Лідери арабських країн публічно заявили про свій намір знищити ізраїльську державу, яка тільки-но народилася, і скинути євреїв у море. У той час в центрі Єрусалиму жив відомий проповідник і тлумач Біблії Дерек Принс зі своєю дружиною Лідією і 8 прийомними дочками. Він писав про критичні події того часу. Нерівність сил і перевага сил супротивників над євреями були незмірно більшими, і про результати поразки було страшно навіть подумати. Тоді Дерек разом з дружиною стали шукати в Святому Письмі слова підбадьорення або вказівки від Бога. І з кожним днем їм ставало все ясніше і ясніше, що вони живуть в період відновлення Ізраїлю, про який говорили пророки і вожді упродовж століть страждань і гонінь. Це закінчення часів поган і початок відліку часу останнього покоління людей перед пришестям Христа. Слова Святого Письма переконали їх в тому, що повернення євреїв на їх землю, передбачене в плані Божому, почало здійснюватися. Якщо в план Божий входило відновлення Ізраїлю, тоді не було його волі на те, щоб євреї були вигнані і знищені, як це було протягом останніх 2000 років. Це додало їм віри молитися, незважаючи на те, що вони все ще перебували в епіцентрі військового конфлікту. Сталася велична подія, зупинити яку було не під силу нікому. Збулося пророцтво Христа, що погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Утворення Ізраїльської держави в 1948 році пов'язане із закінченням часів поган і початком відліку останнього часу. Ісус чітко відповідає на питання, коли ж буде кінець і Його друге пришестя. Він каже, що не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Рід – це покоління людей. У Біблії записано, що Бог сказав перед потопом, і дні людини будуть 120 років. Так само в книзі Псалмів сказано, що життя людини – 70, а при силах – 80 років. Відправною точкою останнього людського роду стала дата утворення єврейської держави в 1948 році. Якщо додати до цієї дати 120 років, значить до пришестя Христа не залишилося і сотні років, а лічені десятиліття. А якщо додати 70-80 років, то видно, що ми на фінішній прямій. Ісус гряде, не перейде цей рід, і за життя цього покоління буде друге пришестя Христа. Задумайтесь, якщо все, про що сказав Господь, виповнилося в точності, значить пришестя Христа – найближча реальність. Ісус говорив, небо й земля проминуться, але Його слова виконаються. Уперше, Ісус прийшов як Спаситель, вдруге Христос прийде як Суддя. І в Біблії сказано, що кожній людині доведеться дати Йому звіт. Всі ознаки, визначені Христом, кажуть, що ми наблизилися в притул до подій кінця часів. Сьогодні прийміть рішення стати частиною живої церкви і вивчати Біблію. Ви зможете дізнатися, як зберегти своє життя і допомогти іншим людям бути готовими в цей останній період людства і не пропустити вознесіння церкви.
Що ж відбудеться, коли Ісус Христос прийде вдруге? Для одних людей це буде дуже щасливий момент, іншим – просто жахливий. Ось що написано в Біблії. У другому посланні апостола Павла до Тимофія, 4 розділі, 1 вірші. «Отож, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства». Про Ісуса Христа Слово Боже говорить, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу, тобто коли Він прийде, і за свого царства. Я хочу ще раз підкреслити, що Христос не прийде на цю землю вдруге, щоб знову помирати за людей. Його жертви однієї вистачає, щоб очистити, омити і простити будь-яку людину, яка щиро у нього вірить і визнає свої провини. І Євангелія Христове почують перед приходом Христа всі люди, і кожна людина буде визначатися, або вона з Богом, або вона без Бога. І ніхто ніколи не скаже Богові, що він не знав чи не чув про спасіння в Ісусі Христі. І Христос, коли прийде на цю землю, він поразить Антихриста і його військо. І він пресіче всяке зло, яким буде наповнена ця земля. Він буде судити живих і мертвих. Це тих людей, які побачать його прихід. І тих людей, які жили раніше, але вони померли і померли без Христа. А також, коли Христос з'явиться, то він спасе і візьме до себе всіх тих людей, які чекали його. У посланні до євреїв, 9 розділі, 28 вірші про Христа написано наступне, що він другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння. Тут чітко сказано, що Христос з'явиться тим людям, які чекають його на спасіння. Чи чекаємо ми прихід Христа? На жаль, багато людей сьогодні не думають про Христа, тільки згадують про нього, коли біда трапляється в їхньому житті. Багато людей, які християнами себе називають, вони ніколи і не знали Бога, і, на жаль, не зрозуміли Бога, Його викуплення, Його спасіння, Його любов, Його добре визначення для нас. І чимало людей продовжують жити в гріхах і у темряві. Але ж з іншого боку є багато тих, які полюбили Христа, які щирим серцем прагнули Бога. І Бог їм відкрився. Бог хоче відкритися і вам. Тому що він полюбив вас і за вас віддав своє життя. І якщо ми визнали себе грішними перед Богом, щиро покаялися, якщо ми прийняли Ісуса вірою у своє серце, зберігаємо віру, якщо ми зберігаємо свою душу в чистоті, живучи по Слову Божому, то Ісус з'явиться як Спаситель, Він забере нас до себе. Він обіцяв нам життя вічне і Царство Небесне. І всі, хто знають Бога, вони чекають Його другий прихід. І я бажаю всім вам, шановні телеглядачі, щоб Христос, коли з'явиться вдруге, для вас не був суддею, а був вашим Спасителем. А для цього ви маєте відкрити свої серця для нього, прийняти його у своє серце, відродитися від Бога і жити згідно Євангелія у Божій благодаті. І він благословить вас. Всього найкращого!